На Миколаївщині завершується посівна кампанія. Спортсмени з трьох міст України змагалися у стрільбі. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Крисова. У Миколаївській області, за оперативною інформацією Департаменту агропромислового розвитку, станом на 28 жовтня засіли близько 596 тисяч 200 гектарів озимими культурами. Фермери завершують сівбу озимих пшениці, ячменю, жита, ріпака. Це фермер Руслан Нерода. Вчора, 27 жовтня, на полях, які він обробляє, завершилась посівна озимих культур. Фермер посіяв 450 гектарів озимої пшениці, 150 гектарів ячменю, близько 70 гектарів ріпаку і 100 гектарів озимого гороху. Руслан Нерода каже, через підвищену вологість процес затягнувся. Погода нам і робить ці труднощі, тому що для аграріїв дуже важливо в посівну отримати сходи, посіяти таким чином, щоб попасти у вологу. Якщо ти не попадаєш в вологу, вже є ризики. І важливо посіяти так, щоб все насіння було в вологі. Якщо частина попаде в вологу, а частина в суху землю, це теж погано. Тому це, якщо нема дощів, то це такий квест, як точніше, як правильніше посіяти, щоб не отримати провокаційних сходів, які взагалі зневелюють всі ваші зусилля, або щоб не сталося все сухо. Руслан Нерода говорить, навесні ризиків для посівної кампанії більше, ніж восени. Важлива і глибина посівів. Навколо цього точаться багато спорів. Хтось вважає, що там 4-5 сантиметрів – це так іспокон віків було. Але зараз наука йде вперед і вже знайшли вчені, що 2 сантиметри – це там, де закладається вузол кущіння. І коли насінина проростає, вона менше витрачає енергії, коли сіється на 2 сантиметри. То і ми стараємося не дуже глибоко сіяти, але це такі тонкощі, які все залежать від вологи. Завжди краще посіяти глибше, але попасти в вологу. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Віктор Твердой каже, на Миколаївщині за оперативною інформацією станом на 28 жовтня посіяли близько 400 тисяч гектарів озимої пшениці, 196 тисяч гектарів озимого ячменю, 180 гектарів озимого жита, 66 гектарів ріпака. Загалом під сівбу озимих культур розраховано 652 тисячі гектарів землі в області. Віктор Твердой говорить, окрім посухи, існують фактори, які впливають на сівбу озимих культур. Ціна на пальномастильні матеріали, знаєте, як то кажуть, кусається. Тому і на мінеральні добрива, хоча зараз дещо вона спала, ну, на дизельне пальне, ви знаєте, що вона залишається достатньо високою. В основному це ці показники. Люди зараз приходять на ріпаки, той же соняшник, в цьому році ціни немає на соняшник, наприклад. Ті, які люди відмовляються вже від соняшнику. Це не тільки того, що там його проще десь технологія, а просто невигідно. Зараз ринок диктує ціни, тому люди шукають якісь нішеві культури, які могли дати прибуток. Руслан Нерода нішевими культурами називає гірчицю, сою, кукурудзу, соняшник та горох. Але враховуючи посушливість регіону, сам він посіяв тільки горох. Щодо прогнозів на врожай наступного року, сподівається зібрати щонайменше 3 тонни зернових з гектара. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Високоточна стрільба з пневматичної зброї, мистецтво маскування та стрільба по рухомій мішені. В Миколаєві відбувся Кубок Товариства сприяння оборони Україні зі снайпінгу. Ахмет Валяєв представляє Одеську організацію Федерації військово-спортивного хортингу. Він вперше бере участь у змаганнях зі снайпінгу. Хлопець зацікавлений в тому, щоб такі змагання відбувалися в Одеській області. Нам дуже подобається, тому що тут є багато тематик, як маскування, стрільба по мішеням та снайпінг. Кожен чоловік повинен якось справлятися з гвинтівкою та мати якісь тактичні прийоми. Під час стрільби з пневматичної зброї по мішені біля кожного стрілка знаходиться партнер команди. Кожен стрілок має по 5 пострілів. Хлопці на рубежі отримують вказівки від судді змагань. Можна коректувати. Тільки коректував Павел. Коректувальник може підказати. Хто коректував?
Учасники змагань зі снайпінгу також стріляли по рухомій мішені. Стрілок міг зробити лише два постріли у цій дисципліні. Сухі гілки дерев, трава, ґрунт – усе це використовували учасники змагання під час маскування місцевості. Керівник Миколаївської організації Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел» Сергій Учень каже, такі змагання у Миколаєві відбуваються вперше. Дивіться, є таке поняття як снайпер, да? Це люди, які володіють вправно влучною зброєю на далекій відстані. Снайпінг – це мистецтво, пов'язане з цією справою. Просто стрільба на далекій відстані – це лише одна із складових, із ключових, тому що до поняття снайпінгу відноситься належне маскування, вибір позиції, переміщення, зв'язок, розуміння команди. Захист вітчизни – це найпочесніший обов'язок кожного громадянина. Ми переслідуємо те, що ми маємо змогу зібрати і дітей, і дорослих, які об'єднані спільною справою. Це захист нашої вітчизни. У змаганні взяли участь 8 команд з Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Перше місце зі снайпінгу посіяв Миколаївська організація Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел». Друге місце посіяв Одеська організація Федерації військово-спортивного хортингу. Третє місце – у Миколаївській організації Федерації військово-спортивного хортингу «Вимпел-1». Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на «Миколаїв» завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.